Привіт! Я зараз знаходжуся біля рефуджу Гарібальді, який розташований на перевалі Стельвіо на висоті 2845 метрів і на границі з Швейцарією. Так, я зараз в Італії, а так я вже нелегал у Швейцарії. А давайте швидко подивимося, як все почалося. Ну, а почалося все з того, що мені сподобався дуже сильно один автомобіль – Alfa Romeo Stelvio. І коли я почав цікавитись ним, дивитися різні відео, інформацію в інтернеті, то дізнався, що названий він на честь найвищого в Італії перевалу. І тоді я вже почав цікавитися цим перевалом. І не знаю чого, але захотів дуже тут побувати. Їхати мені приблизно 500 кілометрів в одну сторону і 500 в другу. Їхати буду тільки по другорядним дорогам, ніяких автострад і платних доріг. Бензин заправив, ланцюг змастив, деякі речі загрузив. Можна вирушати. Обнулю тріп і їдемо. Проїхав перші 75 кілометрів, зараз знаходжусь недалеко від Ліворно. Думаю, зупинюся, покажу вам прикольний кусочок дороги, де я проїжджаю. Коли доїду до Доломіти, нехай. Тут мрамор виготовляють. І тут мрамор обробляють. І тут мрамор роблять. Дивіться, тут теж мрамор обробляють. І тут мрамор, і там мрамор, і там мрамор. І тут мрамор роблять. Та щоб ви собі розуміли, отой знаменитий італійський мрамор на весь світ виготовляється саме в Масса. Проїхав я вже 200 кілометрів, зараз став трошки перепочити. Зупинявся на заправці, попив кави, дозаправив мотоцикл. Сьогодні зранку в мене був такий приємний мандраж. З одної сторони я переживав, куди я так далеко їду. В один момент навіть думав розвернутися і поїхати вдома. Але бажання перемогло. Зараз почуваю себе чудово. Користуючись нагодою, покажу вам, на чому я подорожую. Мотоцикл Yamaha MT-07. Класний мотоцикл, але точно не призначений для довгих подорожей. По-перше, нема абсолютно ніякої защити від вітру. Це просто для краси, воно ніяк не допомагає. По-друге, позиція водія зроблена так, щоб ви могли контролювати мотоцикл у поворотах, а не щоб довго комфортно подорожувати. Сидіння теж тонке і тверде, тому час від часу треба ставати, відпочивати, бо болить п'ята точка. Але є персонажі, які їздять і на довші дистанції, на 50-кубових скутерах. І тому я не буду жалітися, а їдемо далі. Зараз, по ходу дивлячись на карту, буде цікава дорога з поворотами.
Планую пролетіти на дроні, подивитись, що тут довкола є. Закінчилась, походу, цікава дорога з поворотами. Зараз почнуться рівнини, села, міста. Треба буде стати місцем. Поняття, немає, де я знаходжусь. Довкола якісь поля і все. Але це цікаво, для мене це перший раз, я ніколи тут не був. Тільки що помилився дорогою, не туди поїхав. І виїхав якраз на супермаркет. Пішов вже, купив собі щось поїсти. Ще не знаю, де стати, бо тут така жара, що я не витримую. Може почекаю, поки доїду вже ближче до гір і там десь стану. Навігатор показує, що мені ще 116 кілометрів їхати. Так що я думаю, що я дотягну. Я вже пообідаю на місці. А зараз... Let's go! Як можна здогадатися по місцевості, то в цій частині Італії найбільше розвинена аграрна промисловість. Довкола одні поля, ферми, трактори і більше нічого немає. Сумно їхати. Тут навіть міст побудували, щоб не заважати полям. Представляєте? Ви що, представляєте? Чого я так повзуть, я не розумію. Може тут десь є контроль швидкості? Тільки я не знаю. Річка і пляж. Прикол. Пляж піску. Кукуруза! Я не знаю, чи видно в камеру, але я бачу, там вже видніються Альпи. Я вже в самому підніжжі. Ще трошки, я буду на місці. Треба коникові дати попитки. Все? Не дальше? Нічого не казав, але я собі запланував переночувати в кемпінгу на цьому озері. Надіюсь, там зараз будуть місця вільні. Бо якщо ні, то проблема. Придеться шукати десь інакше. Надіюсь, в них будуть місця. Сальве. Давайте я йому постою верну. Ну от. Я надіюся, що нема. Треба шукати щось друге. Так, поки що йду поїм, підзаряджу телефон. І
продовжуємо пошуки. Buonasera. Buonasera. Ci avete posti video? No. Un po' più avanti, ce n'è un altro. Ok, grazie. Arrivederci. Тут нема, все зайнято. Все зайнято німцями. Будемо ще шукати. Buonasera. Vorrei sapere se ci avete un posto per la tenda. No. Ok, grazie. Arrivederci. Ходу я. Знайшов ось. Не то, що я хотів, але хай буде вже то, що є. Правильно подивитися номер 5. Шукаємо номер 5. Так, я поселився в кемпінг. Проїхав 7-8, перепробував всі зайняті. Подзвонив ще в 5, всі зайняті. Це якийсь попався один вільний. І не то, що я собі уявляв, але нічого. Одну ніч переночую. Озеро є недалеко. Зараз піду дивитися там. Може навіть скупаюся, якщо вода тепла. У мене є з собою палатка. Не моя. Я позичив свого друга. Вітя, якщо ти дивишся, привіт тобі і дякую. Зараз спробую її розкласти перший раз, бо я ніколи таке не робив ще. Я не знаю, чи я правильно зроблю чи ні. Вроді якось так. А може і не так. Зараз я подзвоню до Віті спитаюся, чи добре. Поки що можу вам зробити рум-тур. Це моя кімната, тут я буду спати. У мене ще є спальний мішок. І зараз підемо до озера, подивимося, розвідаємо, що там. Коротше, ви вибачайте, я не в підходящих трусах для купання, але в мене зараз інакших немає. А бажання скупатися дуже сильне. Тому я докупатися. Я вже в себе в хаті. Подорож мені дуже сподобалась, я задоволений. Єдиний мінус – це те, що тверде сидіння і болить дупа. А так все супер. Мені ще до Пасо Стельвіо 100 кілометрів звідси. І я планую завтра зранесенька встати, поїхати на той перевал і потім додому. Бо сьогодні то було б вже занадто, навіть для мене.